«Будуймо Європу в Україні». В облдержадміністрації презентували проекти та обговорили можливості співпраці з ЄС, Чернігова та області. За 9 місяців поточного року експорт товарів з регіону на європейські ринки збільшився більш як у 1,5 рази і склав майже 137 мільйонів доларів США. Наші підприємства поставляли на ринки ЄС зернові, взуття, насіння, плоди олійних рослин, деревину, вироби з неї, текстильний одяг, обладнання, папір та інше. Країни, до яких найбільші обсяги експорту – це Нідерланди, Румунія, Італія, Польща і Іспанія. Останнім часом міжнародна діяльність Чернігова значно активізувалася. Більше 40 закордонних делегацій відвідало місто упродовж року. Чернігівці також побували з офіційними та робочими візитами в інших державах. Це дуже важливий вектор нашої міжнародної і в тому числі європейської співпраці. Чернігів зараз має 8 міст-партнерів. Одним з найбільших і плідних прикладів міжнародної співпраці є робота з європейськими містами партнерами, такі як Мемінген, Федеративна Республіка Німеччина, Огре, Республіка Латвія, Тернобрзьог, Республіка Польща. Окрім торгівельного співробітництва, компанії області беруть участь у різних європейських грантах. А це фінансова підтримка та здобуття досвіду. Так, кілька років поспіль освітяни міста їздять на стажування до німецького міста-партнера Мемінгена, що дозволяє їм більш ефективно працювати, а особливо підвищувати конкурентну спроможність молодих фахівців.